Телеканал КРТ представляє. Доброго дня! З вами я, Руслан Коцаба, і сьогодні у програмі ми поговоримо про таке. В Україні знову рекордна кількість інфікованих коронавірусом. Хворіють і депутати, і мери, і пери, і сери. На Луганщині вже 9 загиблих від пожеж. Населені пункти опинилися у Вогняному кільці. Ще поговоримо про рейтинг політичних партій та оригінальних кандидатів у місцеві депутати. В Україні другу добу поспіль фіксують рекордну кількість нових випадків інфікування коронавірусом. Вчора було виявлено понад 4 тисячі хворих на корону. Про це свідчить дані системи моніторингу поширення епідемії коронавірусу від РНБО. Померло від ковід-19 напередодні, тобто минулої доби 64 людини, одужало понад 2 тисячі. Найбільше нових хворих виявили у Харківській області і у місті Києві. На ковід захворіла навіть ще одна народна депутатка. Це Яна Зінкевич з Європейської Солідарності. Про це вона самостійно повідомила в себе на сторінці Фейсбуку. Також інфікованим на коронавірус виявився і мер Чернігова Владислав Атрошенко. Всього в Україні від covid 19 померло понад 4 тисячі людей. На перший полі ці цифри здається, нібито страшні, але подам вам як інформацію для роздумів. Державна статистика нещодавно оприлюднила дані про смертність в Україні. Так от, тільки за півроку, тобто до липня місяця, смерті від серцево-судинних захворювань становить понад 200 тисяч українців. Це у 50 разів більше, ніж від того ж таки коронавірусу. От про яку треба епідемію, епідемію говорити, вважають лікарі? Між тим карантинні заходи і пов'язані з цим безробіття, соціальні негаразди, економічні негаразди саме і викликають стрес. А відтак пов'язані з цим хвороби серця. Від себе додам. Навіть якщо взяти світову статистику, е, наприклад, щороку. Під час сексу помирає понад 50 тисяч людей. То що, треба, секс заборонити? І на власному прикладі, я вказав чи позаминулій програмі, в мене зараз моя дружина і двоє моїх донечок хворі на COVID-19. Не біда. Ну так, дійсно, це ж не вирок, це ж не коштує там тонни ліків чи мільйони грошей. Так було випито одну таблетку е, е, нурофену, п'ять таблеток аспірину і випито 20 літрів води. Все, хвороби, як такої вже немає. Помаленьку повертається смак і нюх у них у моїх рідних. Ну, звісно, не так швидко, як би хотілося, але на вулицю, звісно, вони ще не мають права виходити і спілкуватися зі мною теж поки що не можуть ні з ким з людей. Навіть коридор не мають права вийти. Отже, це до теми інфекційної, а зараз ми від інфекційної теми переходимо до природних катаклізмів. Так от, страшні пожежі від посухи тривають на Луганщині. Загинуло вже 9 людей, є і отруєні чадним газом. Тільки з вчорашнього вечора зафіксовано понад 100 пожеж у 32 населених пунктах. Вогнем охоплено 10 тисяч гектарів землі. Це якщо порівняти, приблизно 625 стадіонів олімпійських. Ну от кияни, хто був на стадіоні Олімпійській, бачить, це велика територія. 11 селищ опинилися у Вогняному кільці. Нещодавно зайнявся і КПВВ, станиця Луганська. Там робота, робота саме цього контрольно-пропускного пункту призупинена. Евакуйовано мешканців Воронова, Сіротіна і Мітьолкіна. Вони розміщені, мешканці ті, евакуйовані, розміщені у школах Сєвєродонецька. Донецька. Раніше волонтери писали про перекриття шляхів до обласного центру через пожежі. Нині ж МНСники стверджують, що загрозу місту йдеться про Северодонецьк, немає. Понад тисячу рятівників намагаються загасити вогонь до ліквідації задіяно 200 пожежних машин. Тушіння пожежі ускладнює сильний поричистий вітер, який часто змінює напрямок. Відтак, і напрямок загоряння. Такий вітер, за даними метеоцентру, збережеться ще кілька діб, тож загроза розповсюдження пожеж зберігається. За цим фактом відкрили кілька кримінальних справ. У станично луганській ради адміністрації із посилання на місцевих жителів. Тобто таке собі авторитетне видання з посиланням на місцевих жителів, але там повідомили, що один з осередків пожежі виникне через обстріл лісового масиву з неконтрольованої території. Хоч ми з вами розуміємо, що коли в сірій зоні горять ліси, то вибухають всі розтяжки, які були закладені е, рік тому, два роки тому, три роки тому, одне слово, відколи той конфлікт тримає. І ще від себе хочу теж зауважити. Два місяці тому у невизнані ЛНР заявляли, що тоді загасити пожежі на контрольній території допомогла викликана з Луганська, тобто з непідконтрольної частини території, авіація. Спеціальний літак, який мав ті водяні баки, і допомагав. До речі, сьогодні голова Луганської обласної адміністрації Сергій Гайдай повідомив, що до гасіння пожеж на Луганщині готові залучити два літаки при необхідності дадуть ще і треті. Дії за обставинами і агітуватимуть мешканців Донбасу поки що онлайн. Депутати від слуг народу запланована поїздка у прифронтовий регіон, яка мала статися у п'ятницю. Скасовано про це повідомляє телеграм-канал Павловський ньюз» з посиланням на джерело у президентській партії причини це, власне, ці пожежі лісові і епідемія коронавірусу серед народних обранців. Ну, звісно, в таких випадках, що і побоюються також провокації, які теж можуть виникнути. А результати побоювання, оцих всіх застережень і загальної політики слуг народу не змусили себе довго чекати. Соціологічна група рейтинг опублікувала нове соціологічне опитування, яке проводили буквально нещодавно, наприкінці вересня, збирали агрегований рейтинг партії, тобто суму всіх результатів поліцил на виборах до обласної ради. І хоча слуги народу, список поки що очолюють до стартових показників їм, о як далеко, партія президента із результатом 15,5% заходить до місцевих рад, але у спину їм дихають. ПЕС, це партія Європейська Солідарність, і ОПЗЖ із показником 11% підтримки. Далі розташувалися Батьківщина та партія, за май, за май, не за майбах, так називають, але за майбутнє Коломойського» і Радикальна партія Аліжика Ляшка. Зрозуміло, що більшість слуг у місцевих радах тепер візьмуть, навряд, навряд чи візьмуть, більшість вони не будуть мати. Можливо, доведеться з кимось для цього об'єднуватися. І, вочевидь, це не буде ОПЗЖ. І не ПЕС партії Європейська Солідарність, може, навіть якісь е, локальні партії е, місцевих е, олігархів чи мерів. Ще з результатів рейтингу хотілося б відзначити 3% результат удару Віталія Кличка і 3% у партії Свобода. Перший мають підтримку в Києві, другий в столиці, ну і на заході країни. В нас, я був в суботну ділю в Івано-Франківську, геть чисто все заліплено. Свободу не спинити, пам'ятаєте так? До речі, голос не взяв у цьому рейтингу і 2%. От такий у нас був безголосий голос, який, на жаль, тільки зараз гавкає і розпалює ворожнечу. Подивіться, депутати від голосу, як обливали брудом шановного пана Фокіна, який сказав правду про. Цю війну олігархічну, яка зараз досі триває на Донбасі. Між тим, комічні новини щодо виборів маємо звідки ви думали? Звісно, з міста Гумору Одеса. Одеса – жемчужина у моря. Там на вибори зареєструвалися чотири Філімонові. Чотири. Пам'ятаєте, офіційний кандидат від е, е, зелених, від, е, як ми називаємо, партії слуг народу? Філімонов, колишній гуморист та джентельмен-шоу. Так от, з тих чотирьох філімонових три Олега і лише один з них джентльмен-шоу, типу справжній. Є також в Одесі двоє зеленських це Олександр та Василь. А останній цей Василь Зеленський балотується звідки ви подумали би. Від якої партії? Від циганської партії України, що виявляється. і така є. Наскільки я знаю, теж мера офіційного мера від Умані. Знаєте, там, де ті хасиди збираються щороку, його не зареєстрували. Натомість двох чорноробочих, які є повні клони, прізвища ім'я і по батькові е чинного мера, їх зареєстрували двох. А справжні не зареєстрували. Ну, ви ще не заплуталися. Тоді слухайте далі. Зареєструвався на вибори і Михаїл Сакашвілі від блоку Михаїла Сакашвілі. Звалося, все нормально, так? Очевидно? Ні. Цьому Михаїлу всього 30 років. Він безробітний. А назва партії екс-президента Грузії не блок Михаїла Саакашвілі, а Рух нових сил. Ось такі невеличкі лохотрончики. Крім кандидатів з гучними прізвищами йде у місцеві ради і відомий персонаж Дарт Вейдер. Пригадуєте красиві ролики. Я в Одесі завжди з насолодою спостерігав дуже креативна кампанія. Це для тих. Які переважно молодої нашої публіки, які принципово не хочуть розібратися, де ліві, де праві, де ліберали, де радикали, і вони просто голосують для приколу. Ну, вже один раз по приколу проголосували, тепер буду голосувати в черговий раз за дата Вейдера. А за рейтингами на виборах в Одесі перемагає, ну, звісно, ж, партія чинного мера Геннадія Труханова, із результатом у 46%. Тобто. Троханов з тими всіма корупційними і не тільки корупційними скандалами Фореве. І коротко про міжнародні новини. Посольство Білорусі висловило невдоволення висловлюваннями деяких українських дипломатів та депутатів, міністра іноземних справ, офісу президента, які висловлювалися щодо легітимності Лукашенка, а також закликали до нових виборів у Україні. Тобто, українські дипломати недипломатично закликали до нових виборів у сусідній країні. Звісно, що білоруси вважають це недружніми жестами. Це ж так треба додумати, за один місяць в Усмір пересвариться і з білорусами, а тепер з вірменами пересварилися. Ну, Здавалося б, саме розумно підтримувати нейтралітет. Тим більше, білоруську молочку, сосіски всі люблять. А зараз, виявляється. Це все буде контрабандою. У Кремлі ж на тлі сьогоднішньої заяви Навального про те, що його отруїв особисто Путін, заявляють про безпідставність звинувачень і втручання в цю історію західних спецслужб. Ну, розумієте, в нас взагалі, особливо в Україні, мало що сталося, Путін нападе. Отож, бо тому, що 280 мільярдів на Збройні сили України так бо Путін може напасти. Понад 200 мільярдів гривень бюджету, тобто наших з вами грошей на утримання так званих правоохоронних, а по суті, це владоохоронних органів. Ну то бо Путін може напасти. Гаразд детальніше про події в світі. Розповість вам Даніл Богатирьо у своїй міжнародній програмі вже буквально сьогодні ввечері. А з вами був я, Руслан Коцаба і КРТ Живе і сяє вам на завершення! Щастя, здоров'я, кохання, удачі під мирним українським небом. Ну і як завжди, зустрінемося з вами завтра.